Доброго вечора. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі про таке. 850 студентів університету третього віку сьогодні відзначили випуск у Хмельницькому. Сьогодні в фойє головного управління Нацполіції в області на Зарічанській діяла виставка вишиванок з приватної колекції хмельничанки Світлани Делікатної. До Дня вишиванки 50 студентів Хмельницького національного університету підготували танцювальний флешмоб з елементами народного танцю. 850 студентів університету третього віку сьогодні відзначили випуск 2018-2019 навчального року у Хмельницькому міському центрі соціального обслуговування. Це другий випуск студентів, каже директор закладу Ірина Ковальчук. На випуску побувала моя колега Леся Боровець. Дробот навчається на факультеті основ володіння оргтехнікою. Другий рік вивчає хореографію та мови. Планує навчатися наступного року та вивчати кулінарію та дизайн страв. Я сама по професії музикант і масажист, і тому я знаю, що для того, щоб багато мати енергії, щоб на кожний день, на весь день вистачило її, треба поповнювати природи та одно. А то, що ми общаємось і вивчаємо щось, це зовсім інше. Все життя займалась творчістю Катерина Череватенко. Каже, замолоду танцювала, співала в народному театрі. Навчається на фольклорному факультеті, вивчає хореографію та живопис, співає та грає в театрі. Планує продовжити навчання наступного навчального року. Знаєте, якось я довго засиділася вдома, і мені здається, ніяк стала якось себе реалізувати, туди хожу, якось швидше життя почало йти, інтересніше стало мені в цьому займатися там. І я себе відчула молодою, хоча мені вже 70 років, а я дихаю, літаю на крилах. В університеті третього віку 1320 слухачів. З них дипломи сьогодні отримали 850. Знання студенти здобували на 17 факультетах. Серед таких новинки – агроландшафт та малювання, розповідає директор Хмельницького міського центру соціального обслуговування Ірина Ковальчук. Найбільші – основи володіння оргтехнікою, 15 груп, основи збереження здоров'я, мови – англійська, польська, німецька, українська, історія України, фольклор, факультет, психологія – це найбільші, хореографія, ну і інші. Найстарші у нас 1930 року слухачка. І ще є 7 чоловік 34-го, 36-го, 37-го років. Ірина Ковальчук каже, під час навчання учні здобувають навички сучасної комунікації. Мета, навпаки, підвищити комунікабельність наших слухачів, йти в ногу з сучасним життям, не бути одинокими, спілкуватись, розвивати нові таланти, які ще не були за основний вік розвинуті, тому розвивати їх в свій золотий вік. Навчання, воно зупиняє старіння, воно зупиняє деменцію, воно є профілактика всім іншим старчим хворобам. І це розвиток. Для вступу необхідно принести копію паспорта і пенсійного посвідчення та написати заяву. Вік абітурієнтів не менше 55 років. Заняття безкоштовні, відбуваються раз або двічі на тиждень по півтори години. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля-Центр. Через відзначення 18 травня Дня пам'яті жертв депортації кримських татар можуть змінити програму святкування Дня міста у Кам'янці-Подільському. Про це повідомив міський голова Михайло Сімашкевич. За його словами, заходи до Дня пам'яті жертв депортації кримських татар у Кам'янці-Подільському проводитимуть у бібліотеках та школах міста. Ми трохи його там змістили, проводимо головні ці мероприємства і в бібліотеках, і в школах проведемо, але... На жаль, коли ми спілкувалися з усіма містами України, проводиться День Європи, що і теж є проблемне питання, бо гостей, скільки приїхало. Ніколи на це ніхто не звертав уваги, це щось цього року безпосередньо почалося так. Я навіть не знаю, ми зараз думаємо над цим питанням, як далі бути. Ще поки сьогодні рішення маємо приймати, що ми можемо забрати з нашого проєкту. Ми про це говоримо вже цілий тиждень. Це Кабмін так напортачив, це пов'язано з Днями Європи. Ми звертаємося до всіх, щоб максимально мінімізували це. Це неправильно, бо це офіційний день жалоби.
Нагадаю, День міста Кам'янця-Подільського святкують у третій вихідні травня. Цього року це 18 та 19. В Україні 18 травня вшановують пам'ять жертв депортації кримсько-татарського народу. Цьогоріч відзначають 75-ті роковини цих подій. У третю неділю місяця, 19 травня, відзначається День пам'яті жертв політичних репресій. Інавгурацію новообраного президента Володимира Зеленського запланували на 20 травня. За це проголосували 315 парламентарів. Таку дату запропонував нардеп Олександр Купрій. Вніс відповідну постанову. Вона була третя за списком. До цього народні депутати відхилили дві постанови, в яких було запропоновано провести інавгурацію 19 травня. Чому 20? Тому що це була найближча дата, щоб ліквідувати ту проблему, з якою зіштовхнулися, коли пан Зеленський погоджував 19. Тобто день вшанування пам'яті жертв політичних репресій. У прес-службі Володимира Зеленського повідомили, погоджуються із датою інавгурації. Народний депутат від Хмельниччини Олександр Герега був відсутній сьогодні під час голосування за обрання дати інавгурації новообраного президента Володимира Зеленського. Ще один обранець від області Віктор Бондар не голосував. Шість інших народних депутатів від Хмельниччини проголосували за проєкт постанови про дату, час та місце проведення інавгурації новообраного президента. Це мажоритарники Сергій Лабазюк, Роман Мацола, Сергій Мельник, Володимир Мельниченко, Андрій Шинькович та член партії «Народний фронт» Олександр Ксен. Сам Володимир Зеленський хотів, щоб інавгурація проходила 19 травня. Він записав відеозвернення, у якому звинуватив Раду у затягуванні розгляду дати інавгурації. У тому ж відео назвав президента Порошенка туристом єгипетського готелю. Чому та як на це відреагував Петро Порошенко, розкаже Роксолана Бичай. Шановні депутати, сподіваюся, що за три тижні, поки ви відпочивали, ви не забули слова депутатської присяги. Виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Поки що ви дієте виключно в своїх інтересах. Боїтесь розпуску Ради і затягуєте призначення дати інавгурації. І доки ви трясете за свої мандати, колишній президент Порошенко коїть незворотнє. Він робить активні перестановки. Це відеозвернення новообраного президента України Зеленського. У відео він називає Порошенка туристом єгипетського готелю та звинувачує парламент, що ті затягують призначення дати його інавгурації. Це нагадує мені туриста у єгипетському готелі. Завтра додому, валізи спаковані, номер вже прибрали і нормально вихована людина чекає трансферу в аеропорт. Але не Порошенко. Він ніяк не зупиниться. Тягне рушники, тапочки і бере усе підряд зі шведського столу. Я вас дуже прошу, здайте ключ, розрахуйтесь за міні-бар і вперед. Вам ще митницю і паспортний контроль проходити. На це звернення прес-служба президента Петра Порошенка відповіла постом у Фейсбуці. Україна – це не номер у єгипетському готелі, як здається пану Зеленському. Передача влади – це складний і відповідальний процес. Петро Порошенко прагне здійснити його згідно європейської традиції, так, як це прийнято в демократичних країнах. Відтак, у команді Петра Порошенка не сприймають жодних претензій щодо нібито затягування інавгурації. Сам Порошенко у Брюсселі, куди він прибув із нагоди 10-ї річниці Східного партнерства, сказав журналістам, що зацікавлений у тому, аби парламент визначився із датою якнайшвидше. Сьогодні м'яч знаходиться на полі парламента. Я зацікавлений в тому, щоб парламент якнайшвидше визначився з датою інавгурації. І з мого боку буде лише підтримка щодо якнайскоршого вступу пана Зеленського до посади. За процедурою дату інавгурації визначають парламентарі більшістю голосів. Якщо жодна запропонована дата не набирає 226 голосів «за», дату одноосібно призначає голова Верховної Ради Андрій Парубій. Після спікер парламенту та Зеленський мають узгодити час та запрошених гостей. Сьогодні в фойє головного управління Нацполіції в області на Зарічанській діяла виставка вишиванок з приватної колекції хмельничанки Світлани Делікатної. Вона надала для одноденної експозиції понад 40 жіночих сорочок. За її словами, ідея розгорнути виставку на День вишиванки спала на думку начальниці сектору комунікацій головного управління Нацполіції в області Інні Глезі. Це не любов, це ж генетично закладено. Тобто, якщо б воно є, ну куди ж ти дінеш?
Хмельничанка Світлана Делікатна показує свою колекцію вишиваних жіночих сорочок. Це сорочки на будень і на свято для особливих подій, як от заручений чи весілля. Вишиті вони різними техніками та притаманними кожному регіону України кольорами і візерунками. За словами власниці колекції, традиційної подільської вишивки тут небагато. Хотіла сорочки Хмельницької області. Ну, на жаль, до понеділка цього в мене не було жодної Хмельницької області. Зараз на мені Новоушицький район Хмельницької області, і в колекції в мене є ще дві сорочки новоушицькі. В понеділок я їх придбала. У киянина. Сорочкам щонайменше півстоліття, каже Світлана Делікатна. Змушена була перед тим, як їх принести сюди, проконсультуватися в етнографів. І ось всі вони передивилися і сказали, що в принципі, ну буквально тільки дві чи три, і вони, я їх не принесла. Це можуть бути довоєнні, тому що дійсно там видно по всьому, як вони створені, по полотні. Ось, а всі решта це відшиті після війни. Найдешевшу сорочку колекціонерка купила, каже, за 400 гривень, найдорожча коштувала їй понад 2 тисячі гривень. За словами Світлани Делікатної, старовинні вишивані сорочки вона почала колекціонувати кілька років тому. Ідея на День вишиванки розгорнути таку колекцію старовинного українського народного одягу належить начальниці сектору комунікацій Головного управління Нацполіції в області Інні Глезі. Повноси з Копенгагена, де була вражена тим, що місцевий відділок поліції – це пам'ятка архітектури, і туди запросто приходять студенти архітектурних закладів, розглядають, вчаться, роблять замальовки. І вирішила, ну чому ми не можемо бути так само відкритими. Інна Глега каже, сама любить вишивати і вважає таке рукоділля дієвим засобом від поганого настрою. Та, каже, майстерності вишивальність минулих століть не припиняє дивуватися. Наскільки дрібнесенькі стіпки, я навіть реально не розумію, як можна було у ті часи, тому що вишиванкам близько 100 років, можна було вишивати такими дрібненькими стіпками, причому лише при денному освітленні, без окулярів, без лінз. У день вишиванки, каже Інна Глега, більшість її колег прийшли на роботу в вишиваних сорочках. Як Дмитро Міхалець, начальник управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції в області. Вишиванку ми маємо цінувати, шанувати, тому що це є символ. І також протягом всього нашого періоду життя ми маємо тільки гордитися, що в нас є така національна традиція – це вишиванка. Виставка вишиваних сорочок у приміщенні Нацполіції діятиме до 20-ї вечора. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. До Дня вишиванки 50 студентів Хмельницького національного університету підготували танцювальний флешмоб з елементами народного танцю. Про те, як готувалась програма і як усе відбувалось, бачила наша знімальна група. Падібаск, мотузочки і ковирялочки – такі рухи народного танцю включили до свого флешмобу студенти Хмельницького національного університету, каже учасниця акції Ольга Шубчик. Готувалися близько 2-3 тижнів на уроках фізкультури. Нам сподобались всі елементи були дуже цікавими. Це день вишиванки, все-таки ми патріоти своєї країни, і ми вирішили саме українські танці. Участь у флешмобі взяли 50 студентів. Вони не професійні танцюристи. Програму готували 2 тижні. Аби вивчити рухи, щоденно займались 2-3 години після пар. Юлія Набухотна каже, у танці є складні для неї елементи. Я займаюся аеробікою вже другий рік. Для мене був складний момент, так це ковирялка. Дуже важко зрозуміти, що після чого має бути. Саме послідовність рухів забувається інколи. Коли тебе зразу грає музика, і в голові в тебе порядок тих рухів, які не маєш зробити. Керівник гуртка фітнес-аеробіки Віталія Хіміч каже, ініціатори флешмобу – студенти. Цього разу ініціатива була від студентів на День вишиванки. Вони запропонували зробити флешмоб з використанням народної хореографії. І ми використаємо народну хореографію. І зробили в народній хореографії флешмоб. Ми використовували ковирялочку, такий як елемент, вірьовочку, падебаск, реліве. Тобто ми постаралися задіяти такі максимально які прості вправи, які можуть виконувати студенти, які ми виконуємо на заняттях наших. Я подала ідею, я також зняла відео, розповсюдила по всім нашим студентам. Ми всі вивчили і потім виставили в Ютуб. Це всі побачили і підтримали нашу ідею. І таким чином ми отаке сьогодні організували. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Гурти «Скай», «Танок на Майдані Конго» та «Оторвал» – головні хедлайнери цьогорічного фестивалю «Рок-н-бух» у Хмельницькому. Про це розповів начальник міського управління культури та туризму Артем Ромасюков. За його словами, триватиме фестиваль з 24 до 26 травня у парку «Молодіжний».
Рок-бух у нас зростає в масштабах, тобто у нас три сцени, біля 40 гуртів, ну, концерти на великій сцені, концерти на другій сцені, сцена діджейська, гарні фудкорти, багато гарної української музики, гості з Швеції та гості з Італії. Тобто ми продовжуємо рок-н-бух робити в форматі міжнародного. Маємо два гурти, один з Італії, інший з Швеції, тому запрошуємо усіх. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому сайті та офіційній сторінці у Фейсбук. На все добре!